Вітаю в ефірі марафон «Непереможний лідер». Ми працюємо, аби ви отримували перевірену інформацію від наших експертів. Сьогодні ми спілкуємося з волонтеркою та співзасновницею фонду «Янголо життя» Ольга Присяжнюк. У нас в студії. Вітаю вас, Ольга. Вітаю. Олю, ми з вами співпрацювали як з волонтеркою, яка допомагає онкохворим діткам. І зараз ви стали такою військовою волонтеркою. Як це сталося? Чому змінили профіль свій? Я не змінила профіль, я просто розширила його трошки. В перші дні війни я опинилась на Козачому острові, виконувала там завдання, які більшість людей, які хотіли щось робити для перемоги, а не просто цілодобово сидіти в новинах. В Фейсбуці прочитала пост Віки Талашкевич про те, що потрібно по місту позбирати корки від винних пляшок, тому що вони були потрібні для виготовлення смузі, скажімо так. Поїхала, їх позбирала, привезла на Козачий острів, записалася там як людина, яка має транспорт і може ним допомагати. Отримала одразу ж завдання зібрати продукти і розвезти харчі по місту, по тих адресах, де вони потрібні для хлопців, де потрібно їх було погодувати. І кілька днів перших я займалася лише транспортною допомогою, а потім практично всі люди, які там були на Козачому острові, які волонтерили, ми були знайомі і до 24 лютого, і залишилася там. Дуже приємно і, з іншого боку, дивно спостерігати, коли там жінки, зараз це вже тепла пора, але були і різні, і дощ, і сніг, і ви були там постійно. Чим займається острів наразі? Чим живе острів? Що туди можна приносити? Зараз, звичайно, вже легше, але коли був мороз, і дощ, і сніг, і я зазначу, що це, мабуть, єдиний волонтерський центр в місті, який працює цілодобово. Ми були там практично цілодобово. Постійно хтось залишався з дівчат ночувати, чергували, тому що відправляли машини і вночі, допомагали вантажити, збирати по списках. Що потрібно зараз? Те ж саме, що було потрібно і з початку війни. Звичайні засоби гігієни, які дуже швидко розходяться. Все, від мила і зубних щіток до вологих серветок, потрібні речі для хлопців, нижня білизна, шкарпетки, тоді вони були потрібні теплі, зараз звичайні, потрібні капці, потрібен одяг який легкий, тому що є багато, на жаль, поранених в госпіталі, їм треба в щось перевдягатися, туди ми теж відправляємо. Потрібні ліки найпростіші, антибіотики, протиалергійні ліки, протизапальні ліки, протизастудні досі ліки, тому що вночі холодно і таких хлопці ще застуджуються і між собою віруси різноманітні поширюються. Джгути, турнікети, бинти, пластирі. Особливо зараз просять засоби від кліщів і комарів, тому що комахи почали атакувати, а в умовах польових, де немає в достатній кількості води і засобів гігієни, вони дуже потрібні, ці штуки. І дуже потрібно все, що пов'язано з військовою амуніцією, і дуже потрібні затіняючі сітки, рибацькі сітки, які ми потім передаємо, щоб з них плили маскувальні сітки, потрібні тканини для цих сіток, потрібні просто тканини військових кольорів, тому що в нас там розгорнувся невеличкий цех, коли трошки зменшився наплив людей, які щось приносили і яким ми щось видавали, з'явилось трошки місця і з'явилось трошки часу, і серед нас виявилися люди, які вміють шити, і люди, які потім навчилися по ходу шити, позносили швейні машинки, і дівчата шиють розгрузки, панамки, підсумки, зараз шиють майки, футболки, все, що просять хлопці і все, що важко купити і знайти, все вчимося і шиємо просто, вчимося на ходу, скажімо так, знаходимо нові свої якісь можливості. Кому відправляєте, куди йдуть ваші посилки, якщо ми можемо розголошувати ці напрямки, і що потрібно, аби отримати від вас допомогу? Чи може умовно військовий, якого там забирають завтра на фронт, прийти до вас і сказати, допоможіть мені там одягтися? Ні, так трошки не працює. Як працює, є зв'язок з керівництвом військових.
все відбувається через них. Ну просто якби кожен ходив, то це була б безкінечна черга, якби кожен за себе ходив або за себе і свого товариша, скажімо так. Це була б безкінечна черга і дуже багато роботи. Тому ми співпрацюємо з керівництвом там старшої роти, бригади, від них отримуємо списки, що потрібно, і видаємо по можливості те, що у нас є. Куди їдуть машини? В гарячі точки. Всі знають, де вони зараз є, і намагаємося співпрацювати, відправляти туди. Координує нас КропХаб. Козачий острів – це такий підрозділ. Підрозділ або філія КропХабу, скажімо так. Він був створений для того, щоб розширити простір, де люди можуть зносити допомогу і де може зберігатися ця допомога. Тому що там, ну, там обмежена охорона. Площа. Там є охорона, обов'язково є охорона. Вдень там чергує поліція, вночі там чергують озброєні люди, скажімо так, які захищають нас і дивляться, щоб ніхто зайвий там не ходив, нічого не дивився, не видивлявся собі. І обов'язково є хтось з волонтерів, тому що я вже говорила про те, що буває таке, що навіть вночі бувають відгрузки там в 3-4 ночі для того, щоб хлопці пораніше виїхали і вчасно доставили допомогу. Олю, маєте і фонд «Янгол життя». Для наших глядачів, нагадаю, це фонд, який допомагає онкохворим діткам. Розкажіть, будь ласка, чи призупинив свою діяльність фонд на час війни? І як він, якщо ні, то як він працює зараз? Ні, фонд не зупинявся ні одного дня. Незважаючи на те, що я перші 2 місяці, скажімо так, повністю перемістилася на Козачий острів, зараз уже повернулася, я частково працюю і там намагаюсь поєднувати. Перші 2 місяці займалася виключно Наталя Тарабріна, цим співзасновниця, колега і дуже добра подруга моя. Дітей не так багато, частина дітей виїхала за кордон. Ті діти, які не виїхали, діти, які в дуже важкому стані, їх просто неможливо переправити. І діти, які вже на завершальній стадії лікування, і деякі мами просто сказали, ну, ми не хочемо займати чиєсь місце, у нас відносно спокійно, у нас є всі можливості для лікування, не хочемо займати чиєсь місце, бо воно може комусь вартувати життя. Тому продовжуємо працювати. Перші кілька тижнів було дуже важко з коштами, зі зборами, тому що було якийсь ступор. Як ми можемо просити коштів, коли все повинно йти на перемогу, все повинно йти на війну. Але потім трошки включилися мізки, ми зрозуміли, що якщо ми зараз забудемо про цих дітей або дамо людям забути про цих дітей, то вони просто не побачать нашої перемоги. А вони заслуговують її побачити, тому що вони також Україна, вони також громадяни цієї країни, і вони також мають жити в вільній, мирній країні. Тому як повернулися можна допомогти фонду, та, які там є потреби? Є потреби в ліках, є потреби в коштах, які, тому що ліки дороговартісні, вартість деяких ліків виросла майже до 2 разів, більшість їх закордонні, і через те, що ускладнилися поставки цих ліків, то і вартість їх трошки змінилася. Ми пишемо про все на сторінках фонду, розказуємо про дітей, які залишились тут, про їх потреби. В основному це препарати хіміотерапії, це імуноглобуліни, які дуже дороговартісні, і обстеження. Обстеження, не всі обстеження забезпечує держава, деякі потрібно оплачувати, тому ми просимо не залишати наших діток і згадувати про те, що вони є, ніколи не ділися і чекають допомоги людей. Та сподіваємося, вони одужають якраз до нашої перемоги. Дуже сподіваємося. Олю, мені здається, що в нашій перемозі вже ніхто не сумнівається, це вже така константа умовна. І для мене одним з таких прикладів того, що ми змінилися, якими ми стали і чому ми переможемо, став 4-річний син моїх приятелів. Він змусив свою маму випекти там якісь пиріжки і поніс до вас на Козачий острів. Там саме ви нагородили його стрічкою волонтера, і він вас прям закохався. Він про вас дуже багато розповідав. І коли в родині закінчився там цукор, то це була трагедія. Чому ми не несемо волонтерам
поїсти кексів, там вони почують для вас, вони до вас приходять. Я зрозуміла, і це, ну, дуже класно. Ну, для мене прям він про вас постійно просто розповідав, було дуже приємно. І таких історій, я думаю, волонтери спостерігають безліч. Чому ми переможемо? В чому секрет, Олю? Що бачите ви? Які такі деталі підмічаєте ви? Деталі я розповідала десь комусь і розкажу ще вам. На третій день війни я дійшла до магазину, зрозуміла, що щось треба купити, вдома все закінчилося. І переді мною в черзі стояв чоловік, в якого була повна оця тачка, там, крупи, макарони, консерви, все, що залишилося в магазині в доступі, от у нього все було там. Я стояла в черзі і думала, ну на що людині скільки, на що ти гребеш, а тоді буде якийсь дефіцит. І як мені було соромно, коли я цього ж чоловіка з цими торбами побачила на Козачому острові, що він все це приніс туди ж. Тому що всі щось роблять для перемоги. От тому ми переможемо. В один момент я помітила, що в спілкуванні з військовими, між собою, волонтерами, не звучить слово «до кінця». Ніхто не говорить, що ми будемо стояти до кінця, ми будемо йти до кінця. У всіх на вустах до перемоги. Ми йдемо тільки до перемоги. І все, ми вже ковтнули оцього повітря вільного. Ми просто не зможемо вже жити в окупації під чиїмось тиском і за чиїмись іншими правилами. І вже повертаються банки, правильно? Банки, так. У нас дуже часто приносять люди дома, виготовляють тушонку домашню, рибну, м'ясну. Це просто півлітрові баночки. Для того, щоб вони краще доїжджали, не так билися, ми на них клеїмо наліпки, замотуємо скотчем і клеїмо наліпки. Баночку просимо повернути на Козачий острів після нашої перемоги. І от після однієї з відправок ми буквально через 2 чи 3 тижні прийшов хлопчина військовий, сказав, що ось ми ходили на завдання, завдання виконали і приніс баночку. Повертаємо. До перемоги ми ще не перемогу ми ще не дочекалися, ще не дійшли, але от баночку я вже привів. І це такий талісман, який, я думаю, буде зберігатися дуже-дуже-дуже довго. І, можливо, десь ми його побачимо в музеї. Олю, дякуємо вам і за вашу роботу, і за те, що знайшли час завітати до нас в студію. Ми наближаємо нашу спільну перемогу завдяки вам, завдяки таким дітям, людям, впевнені в нашій перемозі. Дякуємо вам за увагу.